У режимі онлайн українці отримали змогу стежити за використанням держказни. У Мінфіні презентували сайт OpenBudget.go.ua. Цей портал збиратиме та оновлюватиме інформацію про доходи і видатки державної та місцевих скарбниць. Йдеться, зокрема, про суми витрат на освіту, оборону, охорону здоров'я, а також про суми зібраних податків та отриманих міжнародних запозичень. Зараз на сайті доступні дані за поточний рік. Додадуть кошторис з 2015 року. OpenBudget.go.ua – це другий модуль єдиного порталу використання публічних коштів, відкритий Мінфіном 3 роки тому. У планах – об'єднати зібрані публічні дані Міністерства фінансів, Держказначейства та системи ProZorro. Видатки – це вже інформація, якої дійсно достатньо, і вона просто повинна бути наповнюваною, перевіреною і постійно знаходитись. Але наші громадяни хочуть знати також не тільки про видатки, вони хочуть знати про всі інші частини бюджету, про наші доходи в першу чергу, про фінансування. І таким чином бюджет для громадян чи відкритий громадян відкриє вже повністю 100% фінансової інформації в країні. Аналізом будуть займатися громадяни. Наше завдання – це оприлюднити дані і в зручний спосіб показати громадянам, як ці дані, звідки беруться кошти, як вони витрачаються на тому чи іншому рівні.